М'яка розвиваюча іграшка, підвіска, є тримач, можна іграшку чіпати до візочка, автокрісла, ліжечка, брязкотить, шелестить. Тут на крильці є отака потертість на тканинці, такі затяжки легенькі, і тут затяжки трошки. Отакі легенькі. Пікає. Тут брязкальце. Такі різні стрічки. Дітки люблять пальчиками ловити, перебирати вузлики. Шелестить все. Різні кольори, різні малюнки. Різна тканина на дотик. Теж тут будуть перебирати крильця. Тут кольорові кольори. Тут і чорно-білі. Дзеркальце з потертостями, подряпинами.